Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Зірку x фактора Андрія Мацевка затримали правоохоронці. Його підозрюють у використанні фальшивих документів. Пісні Ойчі я тожито та Смарека у виконанні Андрія Мацевка здобули популярність, не дивлячись на те, що він, вступивши на шлях x фактора, не вразив глядачів своїм вокальним талантом. Проте його впевненість та харизма зробили свою роботу, завоювавши визнання аудиторії. Хоча він не став великою зіркою, Мацевко отримав популярність на корпоративах і Приватних заходах. Проте з часом його слава вщухла, і він зник з публічного простору так було до нещодавно. Патрульні поліцейські Івано-Франківської області, де проживає Мацевко, нещодавно помітили та затримали підозрілу особу, яка виражала намагання ухилятися від правоохоронців. Виявилося, що це був зірковий учасник x фактора. Під час перевірки документів стало відомо, що Андрій Мацевко вже два роки перебуває в розшуку за вказівкою одного з управлінь поліції ГУНП у Києві і ухиляється від органів досудового розслідування. А що ви думаєте? З цього приводу ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Підозрюваному було надано запрошення до Івано-Франківського районного управління поліції для роз'яснення обставин справи та складання відповідних адміністративних матеріалів. Зазначається, що артиста ймовірно розшукують у зв'язку з випадком з підробленими документами у квітні 2021 року. Його затримали в київському метро, коли він намагався використати фальшиве пенсійне посвідчення. Тоді Мацевко стверджував перед поліцією, що документ надав йому знайомий, який за його словами займався подібним обманами. Андрія Мацевка звинувачують за статтею 358 частиною 4 використання завідомо підробленого документа, за що передбачено штраф, до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт строком до 6 місяців, або обмеження волі строком до 2 років, і статтею 358, частина 1, підроблення посвідчення або іншого офіційного документа. Ця стаття передбачає покарання у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешту на строк до 6 місяців, або обмеження. Волі на строк до трьох років на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, почуємося.